Добрий день, мене звати Бакутін Денис. Я спеціаліст з експлуатації дорожніх та будівельних машин КАТ. Сьогодні ми з вами розглянемо важливе питання регламенту щозмінного технічного обслуговування будівельних та дорожніх машин. Виконання операції регламенту щозмінного технічного обслуговування дозволяє вам знизити витрати на експлуатацію техніки, скоротити час простою та ремонту техніки, підвищити комфорт оператора та персоналу, а також підвищити коефіцієнт технічної готовності машин для виконання будь-яких задач у будь-який час. На прикладі нашого бульдозера ми розглянемо перелік робіт, які необхідно виконувати кожні 10 мотогодин. Хочу звернути вашу увагу, що перед виконанням регламентних процедур щозмінного технічного обслуговування необхідно суворо дотримуватися техніки безпеки, що пов'язані з виконанням даних процедур, щоб уникнути отриманню травм, пошкодженню техніки, майна навколо та експлуатуючого персоналу. Перший пункт, на який варто звернути увагу, це візуальний огляд машини. Він поділяється на три рівні. Це огляд нижнього рівня машини, огляд середнього рівня та огляд верхнього рівня машини. Зупинюся детально на огляді нижнього рівня. Хочу особливо звернути увагу експлуатуючого персоналу на підтримці ходової частини у чистому та робочому стані. Також при виконанні регламентного щозмінного технічного обслуговування ми візуально оглядаємо на наявність зношування, на наявність пошкоджень, наявність витікань. Перевіряємо, починаючи від лінивця та опорних роликів, закінчуючи підтримуючим роликом, станом сегментів зірочки, станом гусеничної стрічки ґрунтозачепів, а також місця кріплення балансирного бруса, місця кріплення осі гойдання та ущільнення натягувачів гусеничних стрічок. Акцентуючи увагу на важливості змащування таких компонентів, як точки кріплення відвалів, штовхаючі бруси, гідроциліндра підйому, гідроциліндра перекосу, компанія КАТ окремо створила технологічну карту змазки та сфокусувала увагу на ній, розмістивши її на штовхаючих брусах даного бульдозера. Перед початком виконування робіт, а також після їх завершення, проведіть огляд зношуваних ножів, а також болтів та елементів кріплення на цілісність конструкції безпосередньо самого відвалу. В межах перевірки РВТ, а також елементів їхнього кріплення, необхідно перевіряти витікання, природнє зношування, а також пошкодження компонентів. Переміщаємося у моторний відсік машини. Перевірка рівня мастила у двигуні. Проводимо огляд корпуса повітряного фільтра, а також стан первинного та вторинного повітряних фільтрів. Візуально оглянувши фільтри та переконавшись в тому, що вони забруднені, можна провести процедуру продувки повітряних фільтрів. Важливо звернути увагу, що продувка відбувається зсередини назовні. Корпус попереднього очищення має структуру циклона, а також здатний затримувати великі частки сміття, пилу та бруду. Корпус також в рамках рекомендованого щозмінного технічного обслуговування необхідно розбирати, проводити візуальний огляд внутрішнього стану, а також очищування та промив. Перевірка рівня охолоджуючої рідини відбувається також у моторному відсіку. Огляд здійснюється шляхом контролю контрольного вікна радіатора, що знаходиться у лівій стороні моторного відсіку. Варто звернути увагу на стан фільтра вологовідділювача. Він має пластикову колбу, а також зливний кран, за допомогою якого можна злити відстій, бруд, накопичений у фільтруючому елементі, запобігши передчасному зносу компонентів паливної системи. Зверніть увагу на порти, розміщені у моторному відсіку. Дані порти здійснюють змащування балансирного бруса та запобігають передчасному зношуванню втулок, з'єднання та підшипників. Регламентна процедура, яка виконується за вимогою або ж коли необхідно, це злив відстою з паливного баку, який розміщений у задній частині машини.
Періодично необхідно зливати накопичену вологу, сміття та інші компоненти, які потрапляють у паливний бак під час заправки. Перевірка рівня гідравлічного мастила передбачає перевірку у контрольному вікні праворуч по ходу руху машини, де можна чітко бачити рівень мастила, що знаходиться в гідравлічному баку. Перевірка рівня мастила трансмісії здійснюється через відкриття невеликого люка, що знаходиться праворуч по ходу руху машини. З цього боку у нас розташований контрольний щуп, який ми використовуємо безпосередньо для перевірки рівня. Зверніть увагу, що щуп має дві площини вимірювання. Перша означає, що машина зупинена, мастило охолоджене. Тут є відповідна відмітка «cold oil» – холодне мастило. З протилежного боку щупа знаходиться інша вимірювальна шкала, яка означає, що мастило прогріте, двигун працює на холостих обертах. З правого боку по ходу руху машини розміщений контрольний лючок, в якому ми можемо бачити мастило-заливні горловини трансмісійного та гідравлічного мастила. Також тут розташована технологічна карта регламентного обслуговування і виконання операцій, пов'язаних із щозмінним технічним обслуговуванням. Знаходячись у кабіні, в першу чергу необхідно перевірити роботу контрольно-вимірювальних приладів, а також основної панелі управління бульдозером. Необхідно зачекати, доки завантажується основний монітор і відбудеться перевірка всіх робочих приладів та контрольно-вимірювальних датчиків. Невід'ємним пунктом виконання регламенту щозмінного технічного обслуговування є перевірка робочого стану ременя безпеки, що знаходиться на кріслі оператора. В бульдозерах КАТ нового покоління спрацьовує індикатор непристебнутого ременя, тому оператор завжди повинен пам'ятати, що у даній машині потрібно працювати з пристебнутим ременем. На кріпленні ременя у нас знаходиться бірка з вказаними місцем та роком виробництва даного ременя, що дозволяє нам у майбутньому контролювати регламент, його заміни та стану. Перевірка сигналу заднього ходу є невід'ємною частиною виконання регламенту щозмінного технічного обслуговування. За більш детальною, коректною та чіткою інформацією з виконання регламентних процедур щозмінного технічного обслуговування, а також експлуатації машини, звертайтеся до публікації керівництва з технічного обслуговування та експлуатації машини, що знаходиться у кожній одиниці техніки. Виконавши усі процедури регламенту щозмінного технічного обслуговування, можна почати експлуатацію техніки.